Шість учасників ЗНО на Тернопільщині отримали максимальні 200 балів, повідомляє Управління освіти і науки облдержадміністрації. Які школи підготували найбільш успішних абітурієнтів та що означають результати тестування під час вступної кампанії, говоритимемо сьогодні в студії начальниця Управління освіти і науки облдержадміністрації Ольга Хома. Вітаю вас. Вітаю. Випускниця Чортківської гімназії імені Маркіяна Шашкевича набрала 200 балів на зовнішньому незалежному оцінюванні з англійської мови. Про те, як готувалася, розповіла нашим кореспондентам. Було кілька проблемних запитань, наприклад, одне з аудіювання, проте застосувавши логіку і критичне мислення, все ж таки можна дійти до правильної відповіді. Проте я все-таки гадаю, що удача – це також дуже важливий фактор. На протязі 11 років мене супроводжували дуже хороші ментори, у мене було багато вчителів, кожен з яких доклався до мого хорошого результату зараз, але я хочу виокремити Попу Кирину Анатоліївну і, зокрема, гімназію як школу, яка дозволила мені навчитися вчитися, якщо можна так сказати. Надто себе не обмежував у підготовці в останній рік. Я вільно себе почувала, ходила гуляти, шукатиму себе у гуманітарній спеціальності або у чомусь творчому. Вивчила англійську мову вона сама, без жодного репетитора. Тобто вона пробувала ходити до репетитора, але потім вона залишила це і почала вивчати мову сама. Це просто було її улюблене заняття – вивчати англійську мову. Вона багато читала оригінальних книжок, багато дивилася фільмів оригіналі. І сама, ну і звичайно, з допомогою вчителя, який теж привив любов до цього предмету, допоміг їй здобути такий результат. Що Ангеліна неодноразово брала участь в обласних олімпіадах і успішно займала призові місця. І буквально от у цьому році, 2019 році, здобула друге місце, диплом другого ступеня в обласній олімпіаді з англійської мови. Як на мене, завдання знов були нескладними, однак деякі з них заставили мене засумніватися у правильності своєї відповіді. Яким було найцікавіше завдання? Думаю, це було завдання про дослід з Кіргірою. Готувався, як і більшість учнів, я з репетитором. Почалася підготовка ще літом після закінчення 10 класу. Однак варто сказати і про важливість підготовки до олімпіад з шкільним вчителем та репетитором, що, думаю, теж дало великий поштовх до досягнення таких результатів. З результатом 200 балів із ЗНО з математики Павла Семчишина привітала його учителька математики та класний керівник Марія Штокалу. Ти дуже молодець. Скажи, як тобі то вдалося? Ну, так вийшло. Чи 200 балів? Я навіть не можу вам сказати, чи 200 балів очікував, але 199, направду, я від нього чекала. Тому що це дитина, яка працювала постійно, влітку, протягом осінніх, зимових канікул. Павло Семчишин розповідає, як відбувалося тестування. Самий тест я вирішував трішки більше, ніж годину часу. Перевірив ще близько півгодини та займався перенесенням більше, ніж годину часу. Взагалі було відсутні будь-яке хвилювання, я просто сів, зібрався та й вирішив все, що від мене вимагало. Хлопець показує підручники, за якими готувався до ЗНО з математики, конспекти, зошит з розв'язаними задачами та прикладами. За час підготовки до зовнішнього незалежного оцінювання я рішив сотні завдань, тисячі навіть. Задачі, які я люблю розв'язувати найбільше, напевно, це завдання підвищеної складності, тобто рівняння або нерівності, інші завдання з параметром. Оскільки в тестовому зошиті ЗНО ці завдання є найважчим. Свій результат на іспиті з математики пояснив так. У мене насправді досить хороша пам'ять на формули, мені достатньо прочитати їх 1-2 рази. Марія Штокало розповідає, Павло Семчишин претендує на золоту медаль. Сам хлопець каже, майбутнє планує пов'язати з математикою. Я збираюся вступити на факультет, напевно, прикладних наук, але це буде, скоріш за все, хочу отримати IT-освіту. Очевидно, що IT-освіта вимагає хороших знань, ну також дискретної математики. Чортківська гімназія імені Маркіяна Шашкевича. Тут 11 років навчався Микола Гальчук. Це його клас.
ряд і передостанній парта, щоб бути подальше від вчителя, бо кажуть, що відмінники святі, насправді не так, ми всі списи. Уперше на олімпіаду з математики хлопець пішов у 5 класі. Завдання розв'язував за програмою 6. Любив розв'язувати складні задачі, олімпіадні задачі, логічні задачі. Ну, ніколи не опускав руку перед важкими. Він міг думати весь урок над якоюсь важкою задачею і дуже таку тріумфував, коли він її розв'язав. За період навчання у гімназії Микола Гальчук отримав 47 відзнак, з них 15 за математику. Я кожного року брав участь у міському етапі, у другому етапі олімпіади, також і у третьому. І у 9 класі я переміг у третьому етапі і був учасником 4 етапу, тобто всеукраїнського етапу олімпіади з математики. ЗНО з математики хлопець здавав 21 травня у день народження. Вважає, результат 200 балів – це не лише наполеглива праця, а й везіння. Більшість завдань знав взагалі хоч логічного мислення, тому що коли ви починаєте розв'язувати, то можна зайти, як казала моя вчителька, у дєбрі. Деколи навіть допомагає простий метод підстановки, коли ти просто вгадуєш відповідь і вона підходить. Микола Гальчук готується до вступу до Краківської академії на спеціальність IT-технології. Моєю першою мотивацією це були високі зарплати і взагалі затребуваність цієї роботи. Щоправда, коли я почав вже вивчати деякі мови програмування та інші сфери цієї науки, то виявилося, що вона мені дуже близька до душі. На подвір'ї гімназії хлопця вже чекають друзі. Коля, Коля! Микола Гальчук також грає на гітарі. Торік він закінчив Чортківську музичну школу. Отже, нагадаю, у нашій студії начальниця управління освіти і науки облдержадміністрації Ольга Хома. Ми вже побачили тих випускників, які склали ЗНО на 200 балів. Розкажіть, які школи готують на випускників, які от складають ЗНО найбільш успішно? Хочу сказати, що ми маємо десь перелік тих чи інших навчальних закладів, які щорічно мають 200-бальників. Разом з тим є навчальні заклади, які мають також 200-бальників, але це буває не так часто. Якщо аналізувати результати зовнішнього незалежного оцінювання цьогорічні, то ми бачимо знову ж ті навчальні заклади, які практично кожного року готують 200-бальників. Ми маємо розуміти і досить важливий момент, що дані навчальні заклади – це є потужні навчальні заклади, які мають не тільки хорошу матеріальну базу, але в першу чергу мають хороший потужний колектив саме вчителів. Хочу зазначити і той важливий момент, що любов до будь-якого предмету в дитини прививається від вчителя. Якщо вчитель зуміє зробити все для того, щоб учень полюбив цей предмет, а власне і самого вчителя, тоді ми насправді маємо і успішних учнів. Цьогоріч ми маємо 200-бальників з Чортківської гімназії, 200-бальників. Це один із навчальних закладів, який готує не тільки хороші результати зовнішнього незалежного оцінювання, а і має досить високі результати на всеукраїнських олімпіадах. Це Тернопільська загальноосвітня школа номер 3 з поглибленим вивченням іноземних мов, які мають дуже велику кількість завжди призерів, мають медалістів, які підтверджують свої результати. Тобто по зовнішньому незалежному оцінюванні ми не маємо практично спаду з медалей. Це Тернопільська гімназія, де також ми маємо постійно 200-бальників і разом з тим маємо велику кількість медалістів. Цьогоріч ми маємо з високим результатом ЗНО з Тернопільської школи номер 28 і маємо 200-бальника з Бережанської загальноосвітньої школи номер 2. Як повідомив відповідальний за організацію ЗНО на Тернопільщині Юрій Шанюк, це ще, ймовірно, не всі 200-бальники, оскільки ще не з усіх предметів відомі результати тестування.
Так, це дійсно вірно, адже до 25 червня ми отримуємо усі результати зовнішнього незалежного оцінювання. Є ще певний ряд предметів, де ми також очікуємо, що ми отримаємо високі результати, найвищий, скажімо, результат, адже десь ми слідкуємо за подіями, і керівники навчальних закладів повідомляють про те, що їхні учні отримали також досить високі результати, це 199, 199,5, коли бракнуло дуже-дуже трішки, але насправді це є досить високий показник. І хочу зазначити, що рейтинги областей по зовнішньому незалежному оцінюванні не оцінюється по 200-бальниках, а насправді по усіх результатах і яка кількість наших учнів здала зовнішнє незалежне оцінювання більше як за 160 балів. І тоді ми будемо мати загальний показник того, на якому рівні Тернопільська область, місто Тернопіль, де окремо оцінюють обласні центри, ми вже побачимо наш якісний показник того, як здалося зовнішнє незалежне оцінювання загалом. Чи варто розраховувати абітурієнтам, які отримали 200 балів, на грошові винагороди? Якщо ми візьмемо Тернопільську область, хочу сказати, що так. Знаю, певна програма прийнята як міською радою, так минулоріч прийнята програма Тернопільської обласної державної адміністрації та обласною радою щодо підтримки учнів, які здали на максимальний бал зовнішнє незалежне оцінювання. Депутати обласної ради прийняли програму, де буде одноразова стипендія у розмірі 5 тисяч гривень. По завершенні усіх завершенні отримання всіх результатів зовнішнього незалежного оцінювання в управління освіти місцеві органи влади надаватимуть документи даних дітей, адже такі стипендії нараховуватимуться їм на карточку, і вони вже особисто зможуть їх забрати. Що для абітурієнтів означають високі бали під час вступної кампанії? Я думаю, кожен вищий навчальний заклад зацікавлений мати успішного учня. Адже з тих чи інших предметів, коли учень здає, він і планує вступати на ті спеціальності, де цей предмет йому потрібен буде. І я вам хочу сказати, що вищі навчальні заклади контролюють цей процес, слідкують за такими дітьми і пропонують вступ у свої навчальні заклади. Ми бачили це і минулого року, коли наші місцеві вищі навчальні заклади нашим учням, які здали на 200 балів знос того чи іншого предмету, пропонували навчання у своїх навчальних закладах. Основна сесія ЗНО на Тернопільщині уже завершилася, повідомив відповідальний за її організацію Юрій Шайнюк. Наразі триває додаткова сесія ЗНО. Чи обійшлося без надзвичайних ситуацій під час тестування? Почуємо у коментарі. Продовж всієї сесії, основної сесії зовнішнього незалежного оцінювання 2019 року в Тернопільській області було зафіксовано ряд порушень процедури проведення зовнішнього незалежного оцінювання лише з боку самих учасників тестування. Так, під час технологічної перерви тестування з математики було зафіксовано і видалено двох учасників з української мови і літератури, трьох учасників, із історії України двох учасників. З інших предметів таких виявлених порушень не було. І це означає, що все-таки в цілому всі учасники тестування з розумінням віднеслися до тої події, бо це справді подія для них, для їхнього подальшого життя, складання випускних іспитів за курс повної загальної середньої освіти і складання одночасно вступних іспитів до вищих навчальних закладів. Якщо говорити про
такі моменти щодо недопущення учасників тестування до пункту в силу, знову ж таки, різних факторів, то у нас мали місце поодинокі випадки, коли учасники тестування приходили без документів, які засвідчують особу або сертифіката Українського центру оцінювання якості освіти, то на підставі таких відповідних правил ми не мали права їх впускати в пункт тестування. Ну, власне, це були поодинокі випадки. Було зафіксовано, по-моєму, чи 4, чи 5 випадків недопущення за всю сесію тестування. Досить активно брали участь в тестуванні учасники, зареєстровані в Тернопільській області. Фактично у нас середній показник статистичний по явці становить десь понад 96%. Це дуже високий показник, і це свідчить про те, що фактично всі, хто зареєструвалися, прийшли на тестування, бо їм це потрібно для і державної підсумкової атестації, і для вступу до вищого навчального закладу. Найбільша явка зафіксована з української мови, понад 97%, з математики, з історії України, з географії, з іноземних мов, зокрема з англійської. Звичайно, що по останньому тестуванню з хімії в нас явка становить 87,8%, практично 88%, але це, враховуючи те, що це останній іспит основної сесії, і враховуючи те, що це хімія, на яку не так вже і багато зареєструвалися, то це також досить високий показник. Ну, якщо рахувати, що з іспанської лише було 2 зареєстрованих і один не прийшов, то це 50% явки, але це лише 2 учасники було, тому тут, власне, і математика не застосовується до такого випадку. По організації процесу, так, персонал спрацював доволі якісно. Звичайно, що є незадоволені, є нарікання, є і з нашого боку претензії до окремих працівників пунктів тестування, зокрема інструкторів, старших інструкторів. Ми в цьому році набрали велику кількість нових працівників, так як ті, що вже були, з різних причин не виявили бажання брати участь в тестуванні. Ну і в нас збільшилася кількість самих учасників тестування, пунктів тестування, тому ми змушені просто були набирати новий персонал. Але я думаю, що вони в цьому році якби пройшли цей перший етап, і вже в наступних роках вони будуть такими досить кваліфікованими працівниками і якісно будуть виконувати свої функціональні обов'язки. Отже, ми почули, як минуло ЗНО на Тернопільщині, чи є школи в області, успішність випускників яких стандартно низька. Якщо ми аналізуємо попередній рік, ще один рік позаду, то є такі навчальні заклади, які є найнижчий щабель, так, рейтингової таблиці. Цьогоріч ми будемо вже говорити після 25 червня, коли будуть оголошені повністю всі результати зовнішнього незалежного оцінювання. І будемо бачити ті чи інші заклади, чи вони залишилися на тому рівні. Але хочу зазначити, що аналізуючи рейтингові з навчальних закладів, надзвичайно сильними і з хорошими результатами є великі навчальні заклади. І про те, що ми неодноразово говоримо, що тільки в великому колективі ми маємо конкуренцію і високу успішність учнів, де є один, два, три учні, ми насправді цього не бачимо. І якщо один учень в класі, він навчається на індивідуальній формі навчання, і якщо він не здає зовнішнє незалежне оцінювання на рівні даного навчального закладу, що стоїть, 100% дітей не здало зовнішнє незалежне оцінювання. Якщо ми беремо великий клас, там може бути 1-2 не здав, але від загальної кількості це може бути 3-4%. Порівняння, ніби більше дітей не здало, так? Але це є великий клас, де є 30 і більше учнів, і цей відсоток, зрозуміло, що від загальної кількості учнів у школі чи даному класі є надзвичайно низький. А для вчителів щось означає низька або висока успішність учнів? На сьогоднішній час, на жаль, ні. Кожен з вчителів як працював, так і працює. Якщо отримував надбавку за престижність праці у розмірі 20%, отримує і надалі. Тобто якихось відповідних заходів не відбувалося. Так, проводилися, може, певні аналізи, але
певного реагування зі сторони управлінців не було. На сьогоднішній час, скажу відверто, десь і розглядається питання успішності колективу або дітей від успішності вчителя. Але ми неодноразово чули від міністра освіти про те, що ми не можемо робити рейтинги навчальних закладів за результатами зовнішнього незалежного оцінювання, пояснюючи тим, що ця школа може бути рейтинговою, в олімпіадах брати участь, в інших заходах, в інших конкурсах, які відбуваються, і може бути насправді успішною. Так, це є також одним із моментів рейтинговості навчального закладу. Але разом з тим ми маємо інший рейтинг, і це не освітяни придумали, і не управлінці придумали. Ми маємо дуже багато громадських організацій, які проводять статистику тих чи інших навчальних закладів областей і створюють ось такий рейтинг по зовнішньому незалежному оцінюванню. І, до речі, ще один із важливих пунктів хочу зазначити. ЗНО використовують у соціально-економічному розвитку областей. Mm-hmm. Коли ми маємо освіту і на якому рівні mm-hmm. вона знаходиться, враховується не тільки дошкільна освіта, не тільки позашкільна освіта, не тільки вищі навчальні заклади, але разом з тим, на якому рівні область знаходиться за результатами зовнішнього незалежного оцінювання з української мови, математики та історії. А що відомо про успішність учнів ПТУ та студентів коледжів, враховуючи і минулорічний досвід, і, можливо, цьогорічний? Якщо візьмемо минулорічний досвід, він насправді є плачевний. І десь аналізуючи для себе, ми розуміємо, який контингент учнів йде у заклади професійної освіти. Цьогоріч ми ще не можемо говорити про показники, але бачимо і розуміємо, що 200-бальників серед студентів коледжів та учнів закладів професійної освіти немає. І не бачимо таких, які здали більше 190 балів. Понижують учні ПТУ загалом загальний рейтинг області? Звичайно, що понижують, але це не тільки понижують рейтинг Тернопільської області. Дані учні понижують рейтинги усіх областей Тернопільської області. Ми можемо говорити, аналізуючи минулий рік, були заклади професійної освіти, які на досить непоганому рівні здали зовнішнє незалежне оцінювання. І ми десь ці заклади розглядали з питання «склав, не склав», а не вже, скажімо, бали, які вони отримували після. На вашу думку, чи виправдовує себе практика поєднання державної підсумкової атестації, а також тестування у вигляді ЗНО? Для випускників, я думаю, що так. Бо державна підсумкова атестація і питання зовнішнього незалежного оцінювання, вони між собою поєднані. І для дітей це вже простіше. Тобто, я розумію, що з одного боку в приміщенні навчального закладу свого рідного легше здавати державну підсумкову атестацію, як на даний час роблять це учні 9 класів. Але разом з тим учень вже розуміє, що в одному завданні він, чи навіть одному зошиті, він отримує і державну підсумкову атестацію, і ЗНО. І, до речі, хочу зазначити, ми десь аналізували результати ДПА і ЗНО. Учнів, які здають ЗНО і ДПА, результати ДПА набагато вищі, ніж зовнішнього незалежного оцінювання. Чи є нововведення, зокрема, у вступній кампанії для абітурієнтів, які вже подаватимуть документи до вищих навчальних закладів? Як таких особливих немає, але разом з тим ми маємо, наприклад, один із важливих моментів – це вступ у вищі навчальні заклади, наприклад, медичні, коли поріг 150 балів. І на сьогоднішній час, хто має нижче 150 балів з тих предметів, за якими можна вступати у медичні навчальні заклади, шансу ні на платну форму, ні на державну форму не мають пройти. Є навчальні заклади, які встановили поріг 130 балів. Тобто, якщо ви маєте нижче, навіть на платну форму навчання ви не проходите. Одним із важливих моментів є ще, ну скажімо, це не для вступників, які закінчили 11 клас, а ті, які планують вступати в магістратуру. Один
іспит – це іноземна мова. Це також є не дуже, скажімо, проблематично, адже не всі знають іноземну мову. Але, на жаль, маємо те, що маємо. Тобто, бачимо, що рівень вступу вже в магістратуру мають бути випускники бакалаврату, які знають іноземну мову. Разом з тим, на сьогоднішній час збільшилися пільги для учасників АТО. Тобто, про що говориться? Раніше пільги мали ті особи, які були учасниками антитерористичної операції або об'єднаних сил на сьогоднішній час, зараз мають можливість вступати за пільгами і добровольці, які мають на сьогоднішній час або посвідчення, або довідку від тих командирів, які дійсно засвідчують, що вони були добровольцями у зоні проведення бойових дій. Дуже дякую вам за участь у нашому ефірі. Нагадаю, що ми спілкувалися з начальницею управління освіти і науки облдержадміністрації і Ольгою Хомою. До зустрічі в ефірі. Облдержадміністрації.